Дорогі чернівчани, саме сьогодні, 27 грудня, в Центрі культури «Вернісаж» на вас чекатиме чудо. На нашій різдвяно-новорічній виставці, яку ми вчора відкрили на фоні виставки, буде відбуватися чудовий новорічно-різдвяний концерт у віденському стилі. Для вас звучатимуть хіти, найпопулярніші хіти світової класики, як класичні, так і сучасні, у виконанні черновіцер оркестра, а також танцюватимуть з бального танцювального колективу «Молодість» під керівництвом Ковальської Ірини. Якщо вам бракує чуда, настрою, якщо вам хочеться відчути поскоріше Новий рік і відчути себе в ньому щасливим, то приходьте до нас сьогодні. Ми вас дуже чекаємо.